Сьогодні в супермаркеті «Аврора» я купив за 9 гривень олівці. По 9 гривень. 9 гривень – це десь близько 25 центів. Клей олівець називається. Торгова марка «Пікторія». Или «Пікторія». Клей олівець канцелярський для склеєння паперу, фотопаперу та картону. 21 грам. Такий клей викручується і удлиняється. Зроблено в Україні для мережі супермаркетів «Аврора». Що, будемо використовувати?